Вітаємо вас, Денисе, знову у нашій вітальні. Доброго дня. Денисе, у нас так багато питань по садам. Наші садівники, хтось уже і обрізав дерева, вже встиг декілька разів і обробити. До речі, ще і восени обробляли, і зараз знов купоросами бігають, білі дерева вже стоять. І зараз знову питають, з чим же треба обробити садові рослини для того, щоб вони не хворіли. Будь ласка, давайте цю тему сьогодні розглянемо, бо питань дуже багато. Насправді тема, да, дякую. Насправді тема дуже цікава, питання дуже цікаве. Я навіть в тому році, пам'ятаю, робив публікацію на своїй сторінці у Фейсбуці 10 березня стосовно обробки саду. То, ну, по-перше, там була перша публікація, то вона була загальна взагалі за препарати, які можна використовувати для обробки, але та весна, вона була трошки пізніше. Ця весна буде раніше, ну, вона вже раніше. Тобто, якщо можна побачити, мабуть, люди мені вже надсилають фотографії, я бачу, що вже бруньки, вже не те, що вони там набухли, а вже розкриті. Тобто, лусочки вже починають висуватися. І стосовно взагалі препаратів, які можна використовувати в якості або захисту, або профілактики в саду, ну, вони незмінні. Щось нового в цьому, ну, такого глобально нового немає. Тому що, по-перше, що на це впливає? Впливає те, що погода, холодно, і коли холодно, препарати, в принципі, ну, ніякі не працюють ефективно. Тобто там ще з давніх давен для оприскування ранньою весною це дорозпускання броньок. Це сама перша обробка. Це препарати на основі міді. Тобто це там мідний купорос, там бордузька суміш, там де ще окремо вапно, там медяне екстра і дуже багато взагалі препаратів і компаній, які виробляють препарати на основі міді. Але не як в мідному купоросі, там у нас купромісу 4. А там мідь, вона більш, ну, грубо кажучи, може, вона там якась більш активна, краще розчиняється, краще проникає, але суті це не міняє, це все одно мідь. Друге, це препарати на основі залізного купоросу. Яка принципова відмінність? Мідний купорос. Це у нас там моніліози, парша, там борошнисті роси, всякі там іржа, клястероспоріози, такі специфічні хвороби. А залізка, залізний купорос, це там, в принципі, парша, борошниста роса і мох лишай. Тобто, якщо там на стовбурі у нас мох лишай, то для його, називаємо так, знищення треба використовувати залізний купорос. Звісно, що краще попередньо його зчистити, але щіткою, ну, там, не якоюсь по металу, що можна і кору здерти, а більш такою щадящою. Що сюди можна додавати? До препаратів на основі міді або залізки. Можна також додають, з практики знаю, додають карбамід. Це сечовина, це азотне добриво. Там концентрація де 500-700 грамів на 10 літрів води. Ну і там або мідяк, або залізка, там уже також різні норми і від проценту. Денисе, зараз будуть питання, після цього скажуть, ви не сказали на 10 літрів води, скільки міді, скільки заліза і скільки тут карбаміда. Треба сказати, це буде 3% розчин і плюс ще карбамід іде. Це дуже велика для весни концентрація. Кого? Ну, якщо і мідь, в нас буде мідний купорос 3%, і плюс ще пів кілограма мочовини додати, то це дуже багато буде, чи ні? Ні? Нормально для цього? Ні. Да. Моя рекомендація наступна. Якщо це дерева вже більш, ну, скажімо так, підстаркуваті, дорослі вже, то так, тут можна давати до 700 грам карбаміду на 10 літрів. За мідяк і залізку, скажімо, окремо. Якщо це дерева молоді, там, наприклад, одного, двох, трьох річки, тут можна давати менше, грам 500. Чому? Тому що, ну, кора в них ще не така жорстка і можуть бути опіки. Що стосується залізного купоросу або мідного, залізки зазвичай там дають від 3 до 5% розчину. Це, тобто, або 300 грам, або 500. Знову ж таки, якщо це вже дорослі дерева, кущі, там виноград, наприклад, можна давати і 500 грам.
Якщо це там молоді, або ви там пропустили цю фазу там до розпускання броньок, є там рекомендація, але це також треба індивідуально все дивитися. Деякі навіть використовують залізний купорос і пізніше в концентрації 3%, це тобто 300 грам на 10 літрів води. Тобто окремо ми працюємо залізний купорос, окремо мідний купорос і окремо карбамід. Не змішуємо нічого. Залізний можна змішувати з карбамідом, або карбамід можна змішувати з мідним. Але залізний і мідний не змішуються разом. Ага, зрозуміла. Так, добре. Тобто така суміш. Що стосується мідного купоросу, або ну, мідного купоросу, да, візьмемо. Його також там використовують або однопроцентний, це тобто 100 грам на 10 літрів, або трьохпроцентний, 300 грам на 10 літрів води. Це тут також все залежить від ну, фази розвитку. Там, якщо це спляче дерево, там, і воно вже більш-менш доросле, то можуть і більше давати. Якщо це там уже пізніше, коли вже броньки починають розпускатися, звісно, що там краще давати 100 грам, а то можуть навіть і 50. Там 50-70 грам на 10 літрів води. Це що стосується залізки або мідяків. Є навіть уже препарати, як називаю, компоти. Вони в своєму складі вже там містять певну кількість там або залізного купоросу, або мідного купоросу. І там додається ще там клеї різні додаються, додаються там марганіс, цинк, це так звані весняний оберіг і або зимовий оберіг. Тобто вже комплексні препарати, де вже все, в принципі, додано. І туди ж також додається карбамід або сечовина. Для чого взагалі додають сечовину і на що така концентрація? Чому так багато? Тому що, знаю, люди будуть питати, це ж азотне добриво. А яке азотне добриво ранньою весною, ми будемо провоцирувати, спричиняти ріст. Тобто це може бути стрес. Ріст ми ніяким чином не будемо спричиняти, тому що, в принципі, немає що стимулювати, бо листової поверхні, ну, немає. А дерево, його так не буде всмоктувати. Це перше. Друге, азотні добрива, вони всі, в принципі, литкі. Ну, азот, він сам по собі летючий елемент, макроелемент. Тобто він швидко випаровується. І по рослині дуже швидко рухається. Тим паче, коли в концентрації 500 або 700 грам, ну, він умовно у нас там доповнює мідний або залізний купорос в якості або фунгіцида, або інсектицида, але я ще раз повторюсь, що це не пряма дія. Тобто він підсилює дію, працює, ну, механізм дії, назвемо його так, ну, він типу підпалює, припалює, може там припалювати певні спори і певних шкідників, але важливо розуміти, що це робиться при контакті. При контакті. Ось для цього додають карбамід. Далі по препаратам, які ще використовуються. Це там, наприклад, 30В, це там масляні різні олії, їх дуже багато. Є просто, от як я кажу, препарат 30В, там суто масляна олія, якщо не помиляюся, більш нічого немає. Є ще препарати там комплексні, наприклад, там зимовід от торгового дому Кісун. У них там комплексний препарат, там сірка туди входить масляна олія. Мідь, мабуть, в невеликих кількостях, мабуть, якісь там аля, типу, прилипач. Потім є препарати від компанії самі Тагра, в них там, якщо не помиляюся, Олемікс. Також типу препарати, можна сказати, на основі у цих олій. Механізм дії, тобто покриває стовбур захисним таким екраном, плівочкою, яка негативно не впливає на саме дерево, тобто вона дихає, ну, вона дихає, а вона закриває всі там отвори на стовбурі, і таким чином шкідники, які там зимували, вони, ну, задихаються. Тобто такий механізм дії. Теоретично вона може, ця плівочка, працювати і на хвороби. Ну, це настільки натягнута тема і дуже дискусійна. Я думаю, що практичне використання, щоб воно дійсно, ця плівка, пригнічувала якогось збудника хвороб, ну, це важко повірити. Бо так, щоб спора задихнулась, ну, складно. Якщо вони зимують там, коли дуже холодно, а тут якась плівка накриє. Тобто дискусійна тема. Далі, які ще препарати використовуються? Це можуть препарати бути суто на основі сірки. Наприклад, тєвіджет, да?
Або у компании Zymbiotech есть сиркополисульфид. Это сразу и серчане доброго, має фунгіцидну дію, це на борошнисту росу, і має побічну дію на кліщів, тобто акарицид. Але сіркою треба вже працювати пізніше, там, коли вже буде там мишачі вушка, зелений конус, тобто коли вже лусочки почнуть висуватись там до бутонізації. Ну, мабуть, один із самих нашумівших препаратів для обробки саду ранньою весною – це, мабуть, брунка. Чули Брунька. Там, да, пробувала, не бачила ще. Імідаклопрід в цьому препараті, лямбда-цегалатрін, це тобто там карате, конфідор, потім там ще фосфіти там додають і якась там фосфітна кислота. Ну, в принципі, теоретично препарат непоганий, але вони його радять до розпускання бруньок і ті діючі речовини, які є в цьому препараті, до розпускання бруньок вони працювати не будуть. Ну, тому що не будуть. Їм потрібна температура, їм, якщо це там фунгіцидна дія, там фосфіти входять, їм потрібно, щоб уже якісь збудники були. А конфідори і карате, вони будуть працювати, ну, на шкідників, які вже або є листова поверхня. Тоді конфідор зможе проникнути в рослину. Це, в принципі, що стосується препаратів, які можна використовувати. Дуже багато читав, да, і правильно Риса Анатоліївна каже, що перші обробки саду вже зробили, там до розпускання бруньок, в деяких вже там і лусочки повидвигалися. Які далі будуть рекомендації? Тобто далі там у нас виходить, що якщо розділяти обробки, наприклад, на застосування там або хімічних якихось препаратів, або біологічних, ну, більше ми будемо розмовляти за біологію, тому що біопрепарати використовуються для обробки саду ранньою весною також. Тобто є практика такого використання. І взагалі у ці фенофази, коли можна, верніше, не коли можна, а коли треба орієнтуватися на те, коли потрібно проводити обробки, їх там, ну, для, взагалі для саду, не будемо розділяти кісточкові або зерняткові, їх там 8 штук. 8 фаз. Вони тут в мене, наприклад, окремо я їх собі виписав. Тобто перша фаза – це розвиток бруньок. Сюди вже входить і до набухання, і набухання, і розкривання бруньки, і так далі. Там мишачі вушка оці, зелений конус, рожевий бутон. Друга фаза – це вже поява бутонів. Поява бутонів. Третя фаза – це в нас іде цвітіння. Хочу наголошувати, що біопрепаратами, біофунгіцидами, коли там цвітіння, коли тільки почалось цвітіння, масове цвітіння і кінець цвітіння, їм можна оприскувати рослини, вони безпечні для бджіл і інших корисних комах. Біопрепарати. Да, іменно біопрепарати і біофунгіциди мається на увазі. Це тобто фітодоктор, наприклад, там, або фітоцид, або триходерма, або мікохелп від компанії там БТУ, наприклад. Четверта фаза – це вже формування зав'язі. Це коли вже формується зав'язь, це буде четверта фаза, коли ми звертаємо на це увагу. П'ята – це ріст пагонів, тобто в дерев воно навпаки цвіте, а потім вже ростуть пагони, саме вже розвивається дерево. Далі це йде розвиток плодів. Це тут у нас вже, що тут може бути актуальне, це оприскування від там парші, від борошнистої роси, від плодожер, від плодожерок. Це там і сливові, там і пильчики всякі, і так далі. Тобто від шкідників, які вже роблять отвори в плодах. Далі дві останні фази, вони в принципі, одна перетікає в іншу, вони, ну, схожі, це дозрівання плодів, це буде сьома фаза. І восьма, остання дозрівання плодів, підготовка до зберігання. Це тобто вже перед самим збором. От, і якщо казати за використання біопрепаратів, зараз у нас виходить перша фаза, да, фенофаза, це розвиток бруньок. Тут що можна використовувати, ну, це тут у нас три основних таких препарата: це гаупсін форте, це бактеріальний препарат, фітодоктор, це у нас також бактеріальний препарат, і триходерма. Виробників багато, хто і, наприклад, там, да, там виробляє там суху або рідку форму, неважно. І триходерму також можна використовувати. Якщо, наприклад, казати за
ну, найболючішу, мабуть, проблему в саду – це маніліоз. Це манілія, да? Це у нас бактерія. Бактеріальний збутник, який викликає маніліоз там абрикоса і так далі. По-перше, що тут треба розуміти, що вона зимує на уражених гілках, плодах і так далі, тому їх потрібно проводити обрізку цих дерев. Коли рекомендують проводити обрізання плодових? Орієнтовно десь за 40-50 днів до набухання бруньок. Тобто, звісно, що в цьому році ми вже цей момент вже пропустили. Ну, або хто зробив, або хто не знав. Тому що гілочки ці всі потрібно обрізати, бо потім буде плюсова температура, підуть дощі, вітер, і буде розлітатись з вашого дерева на сусідське дерево або на ваше. І це ж стосується і сусідів, які там у вас через город, наприклад, можуть мати ці дерева. І потрібно розуміти, що коли ви використовуєте біопрепарати, вони контактні. Ви можете в себе обрізати дерева, обробляти там кожні 3-5 днів біопрепаратами. Але якщо сусід цього не робить, обрізку не робить, ну, в кінечному цьому ваші дерева можуть все одно отримати зараження, ну, тому що сусід не обробляє. Да, особливо, коли тумани так. Вранці такі навесні страшні, що просто капає. І от виходить, що цей туман переносить всі ці... Звісно, тобто вони прилітають вітром. Тобто обрізку ми вже пропустили. Ну і там ранньою весною потрібно було робити. Другий момент – це оприскування, коли, наприклад, взагалі оприскування оцими трьома біопрепаратами, де там дві бактерії і гриб. Коли потрібно проводити від маніліозу. Я тут також собі, наприклад, помітив дві таких критичних фази, які бажано робити. Перше – це початок цвітіння. Що мається на увазі початок, тому що всі можуть розуміти це по-різному. Це приблизно коли 25% бутонів, тобто четверта частина, вона вже відкрилась. Ми тут використовуємо, якщо профілактично, або гаупсін, або фітодоктор. Чому краще використовувати або той, бо ну, саме бактерії, а не триходерму. До триходерми ми дійдемо. Тому що це, по-перше, фітодоктор один із найекстремальніших бактерій, які виживає, в принципі, при різних стресах, ну і абіотичних там різних факторів, ну і гаупсін те саме. Їх також завчасно бажано активувати. Що це значить? Тобто, якщо це фітодоктор суха форма, тобто там сплячі спори. Тобто спочатку ми розводимо, наставимо приблизно там 30-40 хвилин в теплій воді. В сухій формі фітодоктора є поживне середовище, він починає стартувати, бактерія починає рости і виділяє метаболіти, де вже і містяться антибіотики, ферменти, які будуть пригнічувати того чи іншого збудника. Якщо це рідка форма, його прокидати не треба. В рідкій формі у нас культуральна рідина, тобто там живий препарат, і всередині він вже має ці метаболіти, їх там більше. Гаупсін, він виробляється тільки в рідкій формі. Тобто його немає, він не сушиться. Тобто попередньо гаупсін також не треба розводити, настаювати. А можна, ну, там зробили маточний розчин, і можна оприскувати дерева. Що стосується триходерми, триходерму бажано додавати або до фітодоктора, або до гаупсіна, коли вже є якісь прояви, наприклад, хвороби, або ви знаєте, що в минулому році ці дерева у вас були сильно вражені цією хворобою, або іншою, наприклад. Тобто важливо розуміти, що фітодоктор і гаупсін – профілактичні фунгіциди, триходерма, коли вже є там, наприклад, перші прояви. Фітодоктор, до речі, забіжу трошки наперед, він також має певну дію, як і захисного фунгіцида, але краще використовувати все ж таки триходерму. Тобто ось в цей момент, коли у нас 25 відкрилось, ми використовуємо або фітодоктор, гаупсін. Якщо знаємо, що дерева хворіли, додаємо ще сюди і триходерму.
Норми витрати препаратів, ну, немає сенсу їх розповідати, тому що ми не знаємо, які ви будете використовувати препарати, від якого виробника, бо скрізь норми можуть бути різні. Інструкція є, в інструкції завжди написано. Да, це все зазначено. Тобто далі, це вже коли йде стосовно цвітіння, коли йде вже масове цвітіння, ми також використовуємо або фітодоктор, або гаопсін, або триходерму додаємо ще. Це тільки що стосується фази цвітіння. І третя обробка, знову ж таки, коли цвітіння, коли вже закінчується. Приблизно по дням це обробки раз в 3-5 днів робляться. Тобто тільки за цвітіння ми проводимо три обробки оцими препаратами. Ну там уже піде, наприклад, тепліше, там уже можна завчасно не прокидати сухі форми біопрепаратів, але важливо розуміти наступне, що коли вже буде спекотно, то триходерму бажано використовувати для оприскування не тільки саду, взагалі, а городини, да, так її назвемо, або зранку, або на вечір, тому що під прямими сонячними променями цей гриб, ну, він помирає не повністю, але суттєво знижує свою ефективність. Ось, тобто, стосовно захисту за допомогою біології в саду, тобто орієнтовно, якщо далі вже не розбирати фази, обробки десь робляться, ну, там раз в 5-7 днів. Раз в недільку, кожну недільку потрібно собі там, наприклад, на календарі помічати, що в понеділок я обробляю сад. І кожен понеділок робити ці обробки. Далі, коли вже там у нас буде, виходить, після цвітіння, там опадання пелюстків, формування завязі, сюди вже можна додавати до фітодоктору там, або триходерми стимулятори росту. Там хто вже які використовує, наприклад, я раджу використовувати, ось тут в мене є біостимулятор Амінастім, він йде на амінокислотах, тобто це біостимулятор. Це стимулятор не штучно синтезований, це біологічний продукт. Да, а скільки компанії на 10 літрів треба додати? Скільки там на 10 літрів води цього препарату додають 20-30 мілілітрів. Він в рідкій формі, так? Він в рідкій формі, да, тут у нас у складі 17 амінокислот. Вони також впливають на імунітет, на покращення засвоєння елементів живлення, вони мають також дію, антистресову дію. Тобто особливо, коли це там оце приморозки, або пошкодження там механічні там відбувалися якісь, да? Або після пошкоджень шкідниками там чи хворобами, щоб відновити зелену масу, відновити рослину, можна використовувати амінастім. Тобто це можна навіть додати під час цвітіння чи не можна під час цвітіння? Під час цвітіння взагалі, в принципі, використовувати якісь стимулятори, ну, цвітіння вже йде. Ага. Це вже через листочок йде, да? Так? Да, да. Тобто таким чином щось покращити, підвищити, підтягнути, ну, ми вже цей момент пропустили. Тобто це потрібно робити до цвітіння. Це зазвичай фаза бутонізації, коли бутончики. Після цвітіння, да, будь ласка, там ми вже будемо впливати на смакові якості плодів і так далі. Це, тобто, що стосується стимуляцій. Що стосується самопідживлення, можна, до речі, використовувати, ось тут в мене є, знову ж таки, від компанії Enzym Biotech, є добрива урожай плодові. Пробувала, мені сподобалось. Да, урожай плодові, до речі, хочу звернути увагу, що це добриво не просто мінеральне, вона органомінеральне добриво. Що це значить? Що в складі, знову ж таки, є невелика кількість амінокислот, потім тут є фітогормони, це цитокініни і ауксіни, полісахаріди, тобто воно комплексне. І мінерали тут є, формула тут, до речі, зазначена, і органічна частина. Тобто можна, Денисе, перебиваю, можна, працюючи, зробили розчин фітодоктор, і можна ці добрива, вони разом, можна їх з'єднувати і оприскувати. Щоб окремо ще не бігати, так? По листу вже підживлювати. В одну бакову суміш, да, коли вже будуть листочки, ми можемо це додавати.
По-перше, це буде краще впливати і на розвиток рослини, і на імунітет, і на як антистресова дія. І рослина буде вже більш захищена від вторинних джерел там, розповсюдження, наприклад, да, там, інфекцій різних. От. Це що стосується маніліозу. Що стосується, наприклад, там, курчавості персика, тут, в принципі, можна також дотримуватися цих фенофаз, які ми назвали попередньо. Тобто це в нас перша – це розвиток бруньок, потім у нас іде поява бутонів, потім у нас іде цвітіння, потім формування залізі, ріст пагонів, розвиток плодів, дозрівання плодів. І ну, тут, мабуть, восьмої не буде, бо персики їх перед збором, назвемо так, на присадибних ділянках, я не знаю, щоб хтось обробляв, для того, щоб вони краще зберігалися. Це, наприклад, там груші або яблуки, але це тема окремого відео. Що для цього використовується, взагалі, навіщо це використовувати, бо тема, ну, вона цікава. Добре, ми давайте окремо на це питання будемо відповідати. Повернемося, давайте все-таки ще персики, давайте ми персики теж окремо зараз зробимо, а вернемося до маніліозу. Я хочу повернутися до того, що деякі вже наші садівники обробили сади, мідним купоросом, побілили свої дерева, повністю обкупали. І зараз у березні буде такий період, коли будуть дощі і сніг. Погана погода буде, не дуже приємна. Це все змивається. І що, треба буде потім знову повторювати? Чи можна вже працювати іншими препаратами? І ще зразу питання, чи можна буде після оцих мідних купоросів, мідного залізного, потім обробляти зразу біопрепаратами? Не буде це ж буде, по-моєму, буде шкідливо для біопрепаратів? Ну, по-перше, будемо відповідати по черзі. Стосовно оприскування мідним купоросом або залізним там, да, купоросом, чи потрібно буде далі робити оприскування? Звісно, що потрібно буде, бо ці препарати, вони контактні, туди-сюди вони змиваються. Так. Потім ще може бути і сніг може випасти. Так, буде і сніг мокрий. Да, тому в будь-якому випадку оприскування потрібно буде проводити, повторювати. Орієнтовно це, я ж кажу, там десь, ну, якщо це біопрепарати, раз в недільку. Якщо це хімічні або умовно хімічні, да, це там десь раз в 10-14 днів оприскування треба буде проводити. Що стосується, чи можна після того, як ми обробили дерева мідним або залізним, оприскувати біопрепаратами? Оприскувати можна. Це можна буде робити приблизно днів через, ну, через 7, через 5-7 днів, через недільку вже можна буде проводити оприскування, використання там або триходерми, або фітодоктору. Що ще також важливо розуміти стосовно оприскування, ну, або саду, або взагалі рослин, або грибним препаратом, або бактеріальним. Якщо їх так грубо розділити, якщо це грибний збудник, то краще використовувати грибний фунгіцид, наприклад, триходерму. Якщо це бактеріальний, там, або бактеріози, або та ж сама там манілія, або там, наприклад, і інші там збудники, тут краще використовувати саме бактеріальні препарати. Це там фітодоктор або фітоцид, або там, наприклад, гаупсінфорди, тобто які мають бактеріальну складову частину. Там, наприклад, там всякі там бактеріальні раки, ну це вони, по-перше, складно лікуються навіть хімічними препаратами, але біологію також використовують. Тому от якось так. Тобто зараз обробили, все рівно треба ще раз купувати ці всі препарати і ще раз бути готовими до наступної обробки і таким чином працювати далі, захищаючи рослини. Ще у нас... У нас декілька садівників написали, що вони використовують спочатку хімічні препарати, а потім переходять на біопрепарати. Чи можна таким чином працювати, використовуючи спочатку? Ну, хімія ми вже знаємо, так, що той же рідоміл, що йому 90 днів треба, то, можливо, рідомілом оброблять рослини свої, а вже
у нас весна, половина літа, вже цей препарат не буде шкідливий. Чи можна так робити? І що можна? Хорос, от багато хто у нас хоросом обробляє рослини садові. Чи можна ці препарати використовувати от зараз, на початку весни? Ці препарати, в принципі, можна використовувати. Це вже хто як звик, хто як працює, хто де купляє препарати і хто що кому рекомендує. Є така практика, да, використання до цвітіння, навіть десь до бутанізації, хімічні фунгіциди або інсектициди використовують. Коли вже йде бутанізація перед цвітінням і після цвітіння, да, люди переходять на біопрепарати. Ну, це здебільшого які люди, які вже займаються професійно. Тобто, звичайні, мабуть, на присадибних ділянках люди такі схеми не використовують. Ну, бо, по-перше, це затратно, і ну, на це ну, треба витрачати кошти. І тут потрібно розуміти, які препарати використовувати, щоб дійсно від цього був ефект. Тому що я, наприклад, да, особисто знаю таких людей, як ви написали, Дар'я Анатоліївна, що ну, там, фермери використовують таку схему. Спочатку працюють хімії, потім працюють біології. Це нормальна практика, таким займаються, тому що використовувати суто біологію, це комплекс мер, не мер, а комплекс заходів, які потрібно виконувати, щоб це була у нас суто біологічна схема захисту. І до неї треба дійти, і потрібно щоб була відпрацьована технологія взагалі вирощування тієї чи іншої культури. Що стосується використання хоросу, да, хорос використовують в садах. Чому його так активно використовують? Бо він працює при понижених температурах, оце там 5 до 15 градусів, десь 12-13 плюс, це тобто середньодобова температура. Його активно використовують в саду, бо він, в принципі, комплексний, хімічних там залишків, наприклад, в рослині там не було відмічено. Я навіть знаю особисто людей, які використовують хорус і влітку, хоча там і пишуть, що він не працює, коли температура вище 15, але люди мене запевняли, що ефект дійсно є, використовують на полуниці. Полуниці, на суниці від сірої білої гнилі на винограді, використовують там від оїдіума. І кажуть, ефект є, ну, працює, є результати, що дійсно він захищає ці рослини, навіть коли і тепло. От і все. Ну, там говорять, що хорус, мені написали наші садівники, що хорус не на бджіл ніяк не впливає, нормально вони літають. Ну, так, це фунгіцид. Це фунгіцид. Це фунгіцид. Це препарат, який використовується для захисту від хвороб. Це не інсектицид. Ага. Хоча потрібно просто розбиратися, що це за діюча речовина використовується в тому чи іншому препараті, з чого вона виділена або з чого вона синтезована. Я ж кажу, найкласичніший приклад, от всі там кажуть, от хімія, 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 не хочу обробляти вашим конфідором. А коли ми починаємо розбиратися, що це таке, це нікотин. Але тільки він штучно синтезований. От і все. Або там, наприклад, контактні препарати, да, піретроїди. Це там карате, децис, там ще з давніх давен знають ці всі препарати. Це виділено з сіку ромашки, а потім синтезовано із сіку ромашки. Тобто назвати їх страшною хімією, як люди так кажуть, ой, це страшна хімія, як ви це таке людям радите, як же це потім їсти. Ну, коли починаєш людям розповідати, що не все так просто, вони починають задумуватися, ну, деякі. Давайте ми окремо про це розкажемо, про препарати, з чого їх синтезують, готують, тому що це дуже цікаво, назви препаратів, і це дуже важливо знати для того, щоб використовувати правильно їх. Знання – це велика сила. Добре. Звісно. Тому ось, ну, стосовно обробки саду, далі у нас буде, от, коли у нас почки зараз вже вилазять потроху, ці первинні височки, вони починають розкриватися. У тут саме важливий момент проводити оприскування, це або міцними препаратами,
Ну, наприклад, найкласичніший – це мідян екстра. І сюди також можна додавати препарати на основі олію, цих масляних олій. Це там препарати, давно вже відомий препарат 30В. Бо зараз лусочки починають висуватися, спори грибків, бактерій, якісь вже можуть бути у повітрі, або якісь можуть зимувати в цих лусочках, і щоб пригнічити розвиток шкідників, там, наприклад, які можуть там зимувати, або спори грибків, зараз повинні ми провести оцю обробку. Далі там у нас вже буде, це вже буде зелений конус, тобто там вже коли будуть листочки, і потім коли вже буде рожевий бутон або рожевий пуп'янок на українській мові. Оце такі фази. Далі там вже буде там бутонізація. Ми окремо будемо говорити. У нас сьогодні такі питання були, тому що зараз було тепло в лютому, березень буде прохолодний, і що робити, чи був ефект, буде ефект, чи не буде. Я знаю, що треба повторювати, тому ніколи не спішу. І так як наші деякі садівники декілька років вже почала використовувати хорус і відійшла від усіх цих обробок багатьох, дуже швидко це все працює і ніяких проблем немає. І бджілки живі, і садок нормально себе почуває. Да, безумовно, потрібно проводити оприскування, тим паче, що тут, ну, проста аналогія. Було холодно, потім стає тепліше. На рослинах є органіка. Це поживне середовище не тільки для корисних бактерій і грибів, а також і для фітопатогенів, тобто для збудників хвороб. Волога з'являється, починають з'являтися листочки, є де розмножуватись, розвиватися, зелена маса рослини збільшується, і ті препарати, які ви обробляли там 2-3 неділі назад, вони ж не можуть довго тримати, тому що не можуть. Вони під дією сонця, випромінювання, да, вологи, вони розчиняються. І потрібно поновлювати цей захист для того, щоб він дійсно був ефективний. От і все. Дякую. Дуже гарно ви нам все розказали. Ми з вами розібрали навіть, скільки на 10 літрів чого зараз можна додати. Не тільки зараз, а в кінці березня буде у вас така задача при такої нинішній погоді. Ми щиро дякуємо, Денисе, вам за розповідь і за відповідь на ці питання. Дякуємо вам. Стосовно, наприклад, норм витрати препаратів від компанії Enzym, тобто якщо хтось ці препарати використовує, можна одразу зазначити, які норми я, наприклад, рекомендую використовувати для обробки безпосередньо саду, тому що вони будуть відрізнятися від обробки на городі, бо там рослин менше. Давайте ви маси, якраз там, наприкінці там, скажете. Там, да, там набагато менше. Тобто, якщо ми використовуємо для обробки фітодоктор, до речі, в мене, ну, профупаковки там кілограмової під рукою немає. В мене є він в дрібній фасовці. От є фітодоктор лист. Угу. Він називається, да? І є 100-грамова баночка, отака от. Фітодоктор лист. Для оприскування дерев, норма використання препарату фітодоктор лист, вона буде на відро води, це у нас буде 40-80 грамів на 10 літрів води. 40-80 на 10 літрів води. Тобто, якщо дерева вже здорові, зелена, ну, не зелена, а крона здорова, вони вже дорослі, можна використовувати до 80 грамів. Якщо це молоді дерева, там 2-3 річні, 40-50 грамів на 10 літрів води. На ці ж 10 літрів ми можемо додати амінастім, це у нас буде 20-30 мл. І якщо є під рукою, наприклад, да, урожай плодові, цього добрива ми додаємо на ці ж 10 літрів 50-60 мл. На 10 літрів робимо маточну розчин, тобто в невеликому об'ємі, розводимо, потім уже доводимо там до 10 літрів, чи який у вас оприскувач. Звісно, щось сюди ж краще ще і додати препарати для прилипання, так звані прилипачі, ну або ад'юванти. От він, до речі, в мене є, це компанія Enzym в тому році випустила для дрібної фасовки препарат Ліпомакс.
Тобто це у нас класичний прилипач. Він, до речі, зареєстрований в Organic Standard. Тобто цей препарат безпечний. Скільки для... Скільки кластер липомаксу? 20 мл. Тобто тут якраз упаковочка розрахована на відро води. Ну, зручно. І повертаючись до органік стандарту, тобто його можна використовувати, і він безпечний для навколишнього середовища, він не шкодить не рослинам, тобто не має фітотоксичної дії, і не шкодить корисним запилювачам, там, бджолам і так далі. І що ще цікава штучка, наприклад, це Адюмакс. Це у нас вже адювант, окрема група. Його на 10 літрів води використовують 4 мл. Тобто якраз упаковочка йде на відро. Він краще розтікається на робочій поверхні, заходить в усі куточки і закріплює препарат. Це норми, що стосуються фітодоктору. Якщо ми використовуємо гаопсін форте, да, це бактеріальний фунгіцид, там буде норма на 10 літрів води 100 мл. Тобто він тільки в рідкій формі, 100 мл. На 10 літрів води. І його можна додати до фітодоктору для підсилення дії. До речі, він дуже ефективно працює, як прикольно працює, як різ-стимулятор. Тобто бактерія, да, там псевдомонас, вона виділяє дуже багато біологічно-активних речовин і позитивно впливає на розвиток рослини. Це що стосується гаопсіна. Третій фунгіцид, да, біологічний від компанії Enzym, це триходерма. Триходерму або препарат триходермін віридін, він в мене отут є у фасовці також 100 грамів. Його норма витрати на 10 літрів води буде від 100 до 150 грамів. Тобто його використовується більше для оприскування рослин. Ну і його завжди дають там десь раза в два більше, ніж фітодоктору. Тобто 100-150 грам на 10 літрів води. І сюди ж можна додавати і комбінувати або з гаопсіном, і з попередніми препаратами, це Амінастім, Ліпомакс, Урожай плодові, або з препаратом фітодоктор або фітодоктор лист. Ну, дивлячись, препарат у вас чи з дрібної, наприклад, да, фасовки, чи з промки. І це норми, що стосуються для обробки саду. Тому що для обробки овочевих культур вони там йдуть менші. Ну, це тема окремого відео. Це ми будемо пізніше. Будемо говорити про це. Да, будемо пізніше за це розмовляти. Тобто норми ось є, їх можна використовувати, і це норми, які вони, в принципі, рекомендовані. Тобто, це норми взяти не звідкись там з потолка, а ці норми, які використовують люди в промислових садах. Ось така рекомендація. Дякую, дуже повна інформація. Дякую за відповіді. До нових зустрічей, Денисе, на нашому каналі. Навзаєм, до побачення. До побачення.